У нас сьогодні відбувається сесія новообраної Одеської обласної ради. І у нас або не відбувається, або не відбувається. Так, зараз ми дізнаємось більш детальніше. Юрій Басюк, новообраний депутат Одеської обласної ради, з нами вже на скайп-зв'язку. Пане Юрію, вітаємо. Доброго дня. Звичайно, ви правильно сказали, що сесія зараз не відбувається. Трибуну заблокували представники партії ОПЗЖ, Шарія та «За майбутнє». Вони вимагають від комісії, виборчої комісії зареєструвати своїх членів депутатами. Після цього вони пропонують почати сесію. В цій конфігурації вони бачать, що вони не отримують посаду посаду голови облради, яку вони прагнуть дуже-дуже охоче. Пане Юрію, ви публікували відео, де там щось депутати намагалися нібито голосувати руками. Що то за голосування таке дивне було? Так, представники фракції «Довіряють ділам», вони запропонували іншим фракціям залучити Нацгвардію, щоб вилучити зали засідань сторонніх осіб, яких тут дуже багато, які зривають сесію зараз. Пане Юрію, яка ситуація от стала на зараз? Бо з'явилася інформація, що начебто представників фракції запросили в кабінет губернатора. Я бачу зараз в сесійній залі також є голови фракції, ще є тут, бо то ця інформація, вона не цілком вірна. Тобто зараз деякі лідери фракції у сесійній залі, на мою думку, зараз проходять консультації, щоб відновити роботу сесії. Які прогнози взагалі, що говорять? Чи відновиться так, сесія? Чи відновиться сесія, чи запрацює наповну, як то кажуть, облрада сьогодні? Я не бачу конфігурацію от з тими силами, які зараз зібралися, за своїми інтересами. Я не бачу, як сесія може відновити свою роботу у цій конфігурації. Пане Юрію, дякуємо вам, що знайшли час і долучились до нашої розмови. Юрій Басюк, депутат Одеської обласної ради, був з нами на скайп-зв'язку.